Велодень у Надвірні відбувається не вперше і кожного року до такого заходу долучаються нові учасники. Організовують його в рамках Всеукраїнського велодня. У Надвірні акція розпочалась хвилиною мовчання за героями Небесної Сотні та полеглими на сході України. Організатори проведення акції – Надвірнянський туристично-інформаційний центр та велосипедний клуб «Срібний Ніпель». Велодень проводиться з метою популяризації велосипедного руху, розвитку велосипедної інфраструктури в містах, а також велосипедисти, які збираються, хочуть заявити про те, що ми маємо свої потреби, ми прагнемо, щоб інфраструктура міста була сприятлива для поїздок на велосипеді, і ми говоримо про те, що з нашими правами треба рахуватися. Оце є наша основна мета. Велодень у Надвірні проводиться за підтримки Надвірнянської міської ради. Серед учасників велодня і міський голова Зіновій Андрійович, який є шанувальником двоколісного виду транспорту. Прокоментував голова міста і непросту ситуацію в Україні. Наш велодень приурочений до ще одної знаменної події. Адже той некороткий період часу, з 29 листопада 2013 року, 30 листопада 2013 року і 1 грудня 2013 року стали визначальними для того, щоб Україна, як могутня незалежна держава, змінилася. Адже за ці зміни віддали своє життя сотні героїв Євромайдану. І сьогодні, коли на сході України гинуть герої України, наші побратими, які, виборючи з вами нашу незалежність, велодень, який ми проводимо на території міста, це вже, по-моєму, четвертий чи п'ятий, завжди хотілося, щоб основний меседж, основний лейтмотив, основний акцент – це реклама велосипедного руху, як такого, на теренах не тільки нашого міста і району. Учасники велодня виступають за безпеку на дорогах, цим самим закликають водіїв інших транспортних засобів ставитися до них з повагою. Також велосипедисти мріють, щоб у місті були облаштовані спеціально велодоріжки і вважають, що велосипед є європейським видом спорту. Користуються велосипедами, це справді європейський вибір. Це те, що нас відрізняє від людей, які прагнуть жити азіатськими цінностями, різними там чорними мерседесами і так далі. Будьте демократичними, будьте мирними, будьте задоволеними, здоровими і економте пальне для танків. Надвірнянцям близькі до душі європейські цінності, переконаний уродженець міста та журналіст газети «Експрес» Богдан Куфрик, який був присутній на святі. Сьогодні ми можемо сказати, що Україна дійсно це Європа. І Надвірна це також є справжнє європейське місто. Тому що, долучаючись до Велодня, ви підтверджуєте, що вам близькі європейські, а не східні цінності. І я дуже тішуся, що моє рідне місто має такий потужний велоклуб, таких потужних молодих людей, людей різного покоління. Я вам зичу щастя, і щоб ваші веломаршрути щодня ставали все довшими, ваш клуб ставав все більший. І щоб ви могли здійснювати велонавтівки не тільки по Україні, але й за кордоном. Головна мета спортивного дійства – пропаганда здорового та активного способу життя, розповідають організатори. Ну а символічною подією під час проведення велодня було відкриття пам'ятника велосипедисту.